Доброго вечора, шановна аудиторія, дорогі телеглядачі та радіослухачі. В ефірі спеціальний проект «Лото наживо. Пряма лінія». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Я нагадую вам про те, що ми працюємо у живому ефірі, тож ви можете долучатися до наших обговорень. Телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98 або залишайте свої коментарі на сторінці у Facebook Live Lot Live під відповідним постом. Долучайтеся, слідкуйте за тим, про що ми говоримо у прямому ефірі, чи то увімкнувши телеканал «Лот», чи то на хвилях радіо «Пульс». Слухайте, дивіться та долучайтесь. Сьогодні у нас у гостях Ольга Лішик, заступник голови Луганської обласної державної адміністрації. Пані Ольго, доброго вечора. Доброго вечора. Спочатку хотілося б поговорити про таку дуже зараз нагальну проблему, про ситуацію на КПВВ «Станиця Луганська». Великі черги вже котрий день до ряду. Зараз яка ситуація і що робити людям, які можуть не встигнути? Ну, дійсно, у нас контрольно-пропускний пункт в Станиці Луганській несе на собі в області велике навантаження, і зараз в осінньо-зимовий період він ще збільшився. Ми розуміємо те, що люди не від хорошого життя так переходять ці кордони, і намагаємося, щоб контрольно-пропускний пункт працював в штатному режимі, щоб швидко обслуговувати людей, які знаходяться в черзі. Знаємо також те, що на неконтрольованій території цей процес уповільнений тим, що там знаходяться один чи два комп'ютери, тобто через ця система працює в штатному режимі, і люди стоять в черзі на неконтрольованій території по 8 годин. Буквально сьогодні я розмовляла з нашими міжнародними партнерами, і таку інформацію мені доносять, і люди, в тому числі наші переміщені особи. Що стосується на нашій стороні, у нас є відповідна база, у нас є матеріально-технічна база, і там намагаємося пришвидшити цей процес. Хочу звернутися до людей, які приїжджають потягом Київ-Лисичанськ. Потяг прибуває до Рубіжного о 14:35, і люди потім садяться на автобуси і прямують до Станиці Луганської для того, щоб встигнути перетнути контрольно-пропускний пункт. Та хочу до вас звернутися, шановні, будь ласка, скористайтеся транзитним центром в місті Сєвєродонецьк на базі МЧС, переночуйте цю ніч, і на наступний день їдьте до контрольно-пропускного пункту, оскільки на сьогоднішній момент у зв'язку з переводом часу о 5 вечора вже темніє, є небезпека. Обстріли, ви знаєте, що кожного дня є обстріли, і для того, щоб убезпечити і забезпечити вашу, так скажемо, схоронність життя, да, ми вам пропонуємо після потягу не їхати до Станиці Луганської, а подзвонити по телефону 101. Ви зможете скористатися транзитним центром. МЧС вас відвезе туди, ви переночуєте спокійно і на наступний день поїдете. У нас була така ситуація, на жаль, в Станиці Луганській, коли приїхало дуже багато людей, вони просто не встигли перетнути лінію розмежування, і ми вимушені були розміщувати прямо в Станиці Луганській, в Новоайдарському районі, щоб люди могли переночувати. Немотивовані обстріли починаються, як то, зненацька, тому, будь ласка, в нічний час, в вечірній час скористайтеся цією нагодою і залишайтеся в Сєвєродонецьку. Що стосується... А ось такі центри, да, вони є тільки у Сєвєродонецьку? Ні, такі центри у нас існують в кожному районі, але в Сєвєродонецьку є велика база, транзитний пункт, розрахований на 120 людей, це палаточне містечко. І є у нас на Півоварова 5, це зимове таке, зимове приміщення на базі МЧС, де у нас розраховано, ну, теж близько на 100 людей. Тому у вас буде тепло, зручно, безкоштовно. Це для людей. Так, це безкоштовно. Зараз багато людей звертаються для того, щоб переночувати? Ну, на сьогоднішній момент не дуже багато людей. До речі, ще в місті Сєвєродонецьку є ще на базі на Новікова-1 у нас транзитний пункт. Тобто ми в змозі забезпечити всі потреби людей, які приїжджають саме цим потягом, або люди, які у нас сьогодні оформлюють документи, не встигають повернутися, також залишаються на ночівлю в цих транзитних центрах. Є у нас моменти, що люди залишаються в Новоайдарському районі. Дуже велика черга у нас, звісно, в Біловодському
районі, Марківському районі, тому що люди приїжджають якраз через кордон Російської Федерації. І зараз ми працюємо з нашими міжнародними партнерами над тим, щоб в Міловому на пункті перетину державного кордону зробити зимовий такий майданчик для того, щоб люди могли чекати в теплі оформлення документів. Також я хочу казати про роботу КПВВ станиці Луганська. Поки що вона працює до 6 вечора. Так. До 1 грудня контрольно-пропускний пункт працює до 6 вечора. До 6 вечора з 1 грудня контрольно-пропускний пункт переходить на зимовий період і працює до 5 вечора. Будьте уважні, будь ласка, щоб встигнути перейти лінію розмежування. Також, якщо казати ось про те, що зараз вже навіть і раніше темні, навіть раніше, ніж п'ята. Десь о пів п'ятій вже темно. Тобто десь краще переходити все ж таки до пів на п'яту, встигнути перейти, так, щоб не наражатися на небезпеку. Так. Адже немає освітлення на пункті пропуску. Ну, освітлення майже є, але воно не дуже потужне, тому заради безпеки, ви ж знаєте, якщо б там була пряма дорога, це одне, а люди ще прямують через міст, це є травмоопасно, по-перше, ну, переходити через ці драбини, так скажемо, ну, по-друге, ну, потрібно берегти своє здоров'я і себе. Краще залишатися тому в теплих пунктах. Тому пропонуємо залишатися в теплих пунктах, так. Також, як інша тема, також топова останніх, напевно, тижнів, хотілося поговорити, це те, що деяким пенсіонерам на картки на телефон приходили повідомлення про те, що їх картки Ощадбанку закриті. Це так викликало дуже багато питань. Ну, дійсно, деяким внутрішньо переміщеним особам на телефоні приходять повідомлення від Ощадбанку про те, що строк картки вичерпаний і картка рахунок закриті. Я хочу сказати про те, що це повідомлення на сьогоднішній момент є такими попереджувальними, а по-друге, помилковими в деяких випадках. Прошу вас уважно подивитися на строк дії своєї картки. Якщо до моменту закінчення картки залишився місяць, тоді вам варто прийти і обміняти картку на пенсійне посвідчення картку Ощадбанку. Якщо у вас термін ще має якесь продовження, то вам не варто спішити, вам не варто вистоювати великі черги. Коли дійде місяць до закінчення, тоді ви звертаєтеся до установ пенсійного фонду та Ощадбанку. Тому що сьогодні це спричинило, так скажемо, паніку. По 500 людей в пенсійному фонді в черзі. На жаль, у нас є випадки того, що людей забирає швидка допомога, тому що це літні люди. Тому, будь ласка, будьте уважні, подивіться на строк дії картки. Якщо він не вичерпав свій ресурс, то ви можете спокійно в свій час прийти її і обміняти. Тобто просто треба подивитися на свою картку. Так. А коли вже вона буде також місяць залишиться, то тоді тільки треба тоді прийти вже до пенсійного фонду міняти. І поміняти. Так. А не буде ніяких оказій з тим, що ось не поміняли, наприклад, до кінця цього року? У кожної картки є свій строк, тому кожна людина дивиться на строк дії картки і за місяць до її закінчення йде і обмінює. Також наступна тема, яка також є дуже важливою, це те, що ось архівні відділи у трьох містах – Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне – зараз фактично їхня робота трошки чи то заблокована, чи то призупинена через те, що немає відповідних рішень. Можу сказати, що ще влітку вийшла на законодавчому рівні типові положення про архівні відділи, в яких вказано, що архівні відділи повинні бути юридичними особами публічного права, мати свою гербову печатку, казначейські рахунки, бланки власні. І всі архівні довідки, які видаються виконкомами, повинні бути підписані керівником архівного відділу, затверджені гербовою печаткою, де є відповідний код ЄДРПО, і видані людям на руки. На сьогоднішній момент ця робота виконана повністю по всіх районах області. На жаль, на
постійні звернення Луганської обласної адміністрації привести у відповідність до законодавства роботу архівних відділів міст Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне не увінчалося успіхом. Ми працювали з містами, відповідно, з мерами, з депутатським корпусом, з архівними відділами, з керуючими апаратами. Нас не почули. Луганська обласна державна адміністрація здійснює нагляд за законодавством на території області. Тому особисто мною підписані листи до наглядових органів і органів прокуратури, органів юстиції, в тому числі будуть підписані звернення до антикорупційного комітету, оскільки на сьогоднішній момент довідки підписуються або секретарями міських рад, або керівниками апарату міських рад, що суто заборонено законодавством. Тому довідки з 1 листопада 2016 року в цих місцях не будуть прийматися в відповідних органах пенсійних фондів, юстиції і всіх установ, які працюють з архівними довідками. То фактично все, що люди отримують на руки, будь-які довідки, вони всі є недійсними. Ось вже вони 3 дні, не будуть так? прийматися за підписом керуючих апаратом або секретарів міських рад. Довідки будуть прийматися за підписом начальника архівного відділу і тільки. Тому я можу сказати про безпрецедентний момент на сесії міської ради, Сєвєродонецької міської ради, питання про архівне, про надання статусу архівного відділу як юридичної особи було підготовлено, воно було опрацьовано, в тому числі з Державним архівом, винесено на сесію, але в останню мить з порядку денного це питання було знято. На моє питання, чому це було зроблено, відповіді я не почула. Але було прийнято рішення, таке хитре рішення про те, що прийнято положення про архівний відділ в новій редакції, і там прописано, що відділ має свій бланк, гербову печатку, і все. Ніяких рахунків в казначействі, ніякого коду ЄДРПО, так як положено бути, немає. Тобто печатка якась така, незрозуміла, для чого вона. Тобто печатка не може бути без відповідного коду. Тому оці обманні дії, вони призводять до того, що будуть страждати люди. Ми звернулися до відповідних органів прокуратури для того, щоб звернули увагу на те, щоб привести у відповідність до законодавства діяльність цих відділів. Сподіваюся, що міські голови мене почули. Ми будемо працювати тільки в рамках законодавства. Тому прошу на найближчій сесії привести у відповідність діяльність своїх архівних відділів. А що робити зараз людям, яким необхідна ось ця виписка, ця справка, але ось у таких великих містах її так важко отримати? Я прошу звернути увагу людей на те, що у міські органи влади ми вже півроку кожного місяця надсилали листи для виправлення цієї ситуації. Міські голови не почули, не виправили ситуацію відповідно до законодавства. Тому, якщо не буде зібрана позачергова сесія для рішення цього питання, в принципі, це питання вирішуємо, то питання буде до міських голів у людей. Тобто зараз люди ніяк не можуть нічого зробити, просто я сподіваюся, що цю ситуацію міські органи влади виправлять на найближчій сесії. Також хотілося б, сподіваємося, що ця ситуація вирішиться. Хотілося б до таких більш приємніших тем, до того, що ось 1 та 2 листопада був Східноукраїнський форум «Відновлення через діалог». Яка була основна мета цього форуму? Ну, я дуже вдячна нашим партнерам з ОБСЄ за організацію такого форуму. Його організовував координатор проєктів ОБСЄ посол Верба Вайдотас. І спеціальним гостем і таким представником був спеціальний представник головування федерального уряду Німеччини в ОБСЄ Ерлер Гернот. З ним у нас була окрема спілкування по ситуації в області, по її розвитку. Також у нас був присутній перший секретар посольства Швеції в Україні Естемам Девід, який теж цікавився ситуацією на Луганщині з метою прописання нашої співпраці.
Також на форум були запрошені, були присутні заступники міністрів соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я, радники Міністерства юстиції, уповноважені у справах людини. Тобто це значний форум, який дозволив зібрати під одним в одне коло представників центральних органів виконавчої влади, тобто міністерств, представників обласної державної адміністрації, територіальних громад, громадськості. Основне завдання форуму було об'єднати в одне коло різних представників верств, щоб почути проблеми Луганщини, які існують саме у нас, як називають, в полях. Так? Тому що в Києві, мабуть, не так відчувається і бачиться ця проблема. Я дуже вдячна за те, що було надано можливість громадськості, громадським організаціям, НГО, так називаємим, висказати свої позиції центральним органам виконавчої влади, які приймають законодавство, які прописують постанови, і підкоригувати ті чи інші погляди на життя, так скажемо. Особисто я приймала участь в групі, було 5 груп, це група по децентралізації, де у нас активно працювали наші представники територіальних громад і працівники, які опікуються децентралізацією. Це економічне відновлення, це питання лінії розмежування, питання ВПО, тобто це велика група була, і ще одне... Ще одне було по розвитку громадянського суспільства. Були напрацьовані документи, які вийдуть вже глобальним документом по ОБСЄ на 2017 рік. Особисто я приймала участь в групі по ВПО, де був в групі також заступник міністра соціальної політики Віталій Мущинін. Можу сказати, що поруч з ним сиділи працівники управлінь праці та соціального захисту районів. І я дуже рада, що дівчата змогли висказати все, що наболіло, все, як воно є, як воно почується, це одне. Але те, що нас чули, це дуже добре. І ми свої напрацювання вже виписали по подальшому так, покращенню цієї сфери. Що стосується постанови 365, звісно, є великі проблеми. Позиція Луганської обласної адміністрації тільки на стороні наших внутрішньопереміщених осіб. Це і питання виплати пенсії, це і питання переходу кордону оцих 60 днів. Тобто дуже-дуже багато проблем. І повірте, кожне питання стоїть у нас на контролі, і ми пишемо свої пропозиції, як покращити. От на сьогодні, дякую нашим теж представникам громадськості, ми працюємо над тим, щоб внести зміни до постанови 1085 по лінії розмежування. У нас населені пункти Новозванів, Канова-Олександрівка, на жаль, не внесені в перелік на лінії зіткнення. Люди не можуть оформити виплати по внутрішньопереміщеним особам. Ми зараз беремо це на акцент і будемо вносити зміни. Отакий діалог дозволяє змінити на краще життя. Я хочу закликати наших телеглядачів та радіослухачів також доєднатися до нашого діалогу, телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98. Ставте свої запитання, розповідайте про свої проблеми. Сьогодні у нас у гостях Ольга Лішек, заступник голови Луганської обласної державної адміністрації. Телефонуйте 050-210-08-98. І пані Ольга, трошки повертаючись до цього форуму, був діалог, наскільки я розумію, із великими гостями, із міжнародними представниками. Так. А які були враження в них? Ну, по-перше, враження те, що за рік цей форум проводиться вдруге. Враження і представників міністерств, в тому числі, і представників міжнародних організацій, що за рік Луганщина вже... дивиться у майбутнє, по-перше, нема того депресивного стану, тобто нема якоїсь потіряності, так скажемо. Ми плануємо, у нас прийнята стратегія 2020, ми знаємо, куди ми рухаємося, як ми будемо відбудовувати Луганщину, що у нас буде розвиватися. І головне питання було децентралізація. От по децентралізації нас похвалили про те, що у нас є активна позиція, ми відпрацьовуємо це і у нас є позитивні результати. Тобто у нас сьогодні від ефекту децентралізації громади отримали відповідні кошти. І ми бачимо, що села, селищні ради мають кошти і міста отримали достатній ресурс. І
в принципі, етап децентралізації для нас є позитивним моментом і будемо рухатися. Але, в принципі, є декілька територіальних громад, які вже сформовані, які вже існують. Є дві у нас територіальні громади, але є перспективний план по створенню. І ви знаєте, що завдяки нашим міжнародним партнерам ДЕСПРО у нас голови міських рад і районних рад, депутати районних рад і міських, вони мали змогу виїхати по Україні і подивитися ефект децентралізації в різних областях. І повірте, вони приїхали з таким. Повернувся на свій телефонний дзвінок. Добре. Від наших телеглядачів або радіослухачів. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, звідки ви телефонуєте та ставте своє запитання. Алло. Добрий день. Добрий день. Я звертаюся по поводу того, що Маяковська 2158 ніколи, говорю, мені підключають полотенцесушителі середні. Я всегда ходила, я зараз не передвигаюсь. Я еле-еле до туалета дохожу. Пожалуйста, помогите мне. Никак не могу допроситься, чтобы они пришли, подключили. Они всегда подключали, когда я ходила туда. Доказывала, что нет тепла. Еще раз повторите, пожалуйста, адрес. Маяковского, 21-58. Это средний стояк. Маяковского, 21-58. Мы записали ваш адрес. Спасибо вам за обращение. Хочу звернутися до Сєвєродонецької міської ради відповідного. Пані, да. Я хочу попрохати наших телеглядачів або радіослухачів. А будь ласка, залишайтеся на лінії. Зараз адміністратор запише ваш телефон, так, та адресу. А потім, якщо можемо, передамо вам. Обов'язково я візьму це питання на особистий контроль. Хочу звернутися до Сєвєродонецької міської ради, оскільки кількість звернень до обласної адміністрації стосовно початку опалювального сезону по місту Сєвєродонецьку збільшилася в рази. Реформування системи житлово-комунального господарства вказало про те, що люди не знають, куди дзвонити, до кого проситися на допомогу. І тому, будь ласка, є відповідні міські органи виконавчої влади, які повинні піклуватися про мешканців міста. Обласна адміністрація візьме це питання на особистий контроль, але і на контроль роботи житлово-комунального господарства міста Сєвєродонецька. Я дякую за дзвінок, постараємося допомогти. Дякую за те, що зателефонували, і так може зробити кожен. Ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, долучайтеся 050-210-08-98, телефонуйте, ставте свої запитання. А пані Озі Лішик, заступнику голови Луганської обласної державної адміністрації, розповідайте про свої проблеми, можливо, саме таким чином вони зможуть вирішитися. І повертаючись до теми форуму. Так, ну я вже сказала, що враження міжнародних організацій про те, що ми рухаємося далі, у нас є бачення розвитку області, і, в принципі, ми напрацювали досить серйозні моменти і побачимо їх в документі, який ОБСЄ представить на наступний розгляд, в тому числі міжнародним партнерам. Міжнародна допомога Луганській області переходить від надання простої гуманітарної допомоги до більш сталої допомоги. Тобто це не просто гуманітарне видача продуктових наборів. Це вже будуть міні-гранти для розвитку бізнесу, це будуть гранти чи або кредитні кошти для енергозбереження і для того, щоб ми мали можливість самі заробляти і самі розвивати свою область. Ну, це такі основні враження і основні задачі. Хочу розказати про інший форум, який відбувся. Це... А, пані Ольга, обов'язково послухаємо. В нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, представтесь, будь ласка. Звідки ви телефонуєте та ставте своє запитання? Здравствуйте, я дзвоню з Луганська. У мене таке запитання. Якщо я не встиг пересечь границю станиці Луганська, де можна остановитися на ночі? З якої сторони? Со стороны Украины. Вы можете остановиться либо в транзитном центре, прямо возле контрольно-пропускного пункта, там есть такая палатка, либо там есть МЧС, они вам помогут разместиться. У нас, конечно, некоторые люди ночуют в больнице, но там есть пункт, который мы развернули на сегодняшний момент. Спасибо большое. Спасибо вам. Дякую за запитання. Тобто людина, яка не встигла, вона може зателефонувати 101 і попитатися, може, де їй краще. Ну там возле контрольно-пропускного пункту є сотрудники МЧС, які зможуть допомогти вирішити цю ситуацію. Або районна адміністрація, яка вже по ситуації буде допомагати. Дякуємо за запитання, дякуємо за те, що долучаєтеся. А так може зробити кожен. 050-210-08-98. Ось про інший форум.
Я дуже швиденько розкажу. У нас наші науковці і освітяни прийняли участь у 8-му міжнародному форумі в Києві, який називається «Інноватика в сучасній освіті 2016». Ми привезли досить серйозні результати і вперше за всі роки участі в цьому форумі, 8-му форумі, у нас прийняли участь всі райони. Такого не було жодного разу. Всі освітяни області прийняли участь в цьому конкурсі. І ми маємо в основному перші місця лауреатів. У нас відзначений департамент освіти Луганської області, Інститут підвищення кваліфікації, нагороджений першими лауреатами перших дипломом першої премії. Тобто ми сьогодні маємо потужний результат по інноваціях в освіті. Ми підвели підсумки на обласному форумі, вручили. У нас ще один телефон, не можемо не прийняти. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, як вас звуть, де ви знаходитесь та ставте своє запитання. Добрий вечір, Олександр Лисичанськ. Лисичанский городской совет на последней сессии отменил свое решение о передаче имущественного комплекса детской больницы в областной, ну, имущество в областной совет. Что это, ну, несет, то есть какие последствия и что это изменит? То есть финансирование, там же сделали ремонт за косты областного, ну, областные косты. Что это за решение, как его прокомментировать? Ну, могу сказать, что на сегодняшний день уже 2 года мы обращаемся к Лисичанскому городскому совету о передаче этого объекта на баланс Луганской областной детской больницы, то есть на баланс территориальных органов исполнительной власти, общеобластной. Пока мы не нашли взаимного ответа. Действительно, мы сейчас арендуем это помещение, выполняем капитальные ремонты. Там размещена сейчас современная реанимация детская. Организован пищеблок. Продолжаем ремонтировать 3 этажа для открытия новых отделений детской больницы. Пока ничего за собой это не несет. Мы надеемся, что Лисичанский городской совет в лице депутатского корпуса и Шилина Сергея Ивановича примет положительное решение, потому что мы выполнили свои, были условия, чтобы мы выполнили свои обязательства по освоению площадей, по ремонтам, по функционированию этого заведения. На сегодняшний момент мы выполняем эти обязательства перед громадой, в том числе Лисичанска, в полном объеме. Обслуживаются как дети области, так и в основном дети Лисичанского и близлежащих территорий. Поэтому надеюсь, что это решение будет принято положительно и услышано депутатами городского совета. Дякуємо за запитання. Повертаючись до підсумків, про які ви казали, вже не так багато часу залишається, тому якщо можна, так в декількох словах. Я хочу подякувати освітянам Луганської області за те, що ви прославляєте нашу область, берете участь в таких інноваційних форумах. І сподіваюся, що наші нагороди – це не останні нагороди, ми будемо брати участь в інших конкурсах. Хочу сказати, що на території області сьогодні перебуває 26 наших колег з Тернопільської, Львівської областей. Вони вчать наших діточок, вони беруть також участь в таких форумах. Хочу подякувати за те, що ви приїхали. Ми сподіваємося, що Луганщина вам подобається. Наші викладачі знаходяться у колег сьогодні в Тернопільській, Луганській області. Ми матимемо нагоду 11 числа поспілкуватися на загальному колі і в прес-підхід зробити, і почути враження від цих закладів, від цих перебувань. Хочу, маючи нагоду і перед святом, перша неділя листопада святкується День працівників соціальної сфери. Я хочу звернутися до всіх працівників соціальної сфери. Це і управління праці соцзахисту, і соціальні фонди, і інтернатні установи, і всі, хто опікується людьми. Хочу привітати вас з професійним святом, подякувати за вашу працю, за вашу любов до людей, за те, що ви обдаровані Богом таким терпінням і турботою, і надаєте всіляку підтримку людям. Працівники соціального захисту – це люди, які просто
Вони роблять титанічну працю, враховуючи умови Луганської області, але вони гідно і чесно виконують свою роботу, терплячи, з посмішкою. Я вам дуже дякую за ваше терпіння і за відданість своїй справі. Бажаю вам здоров'я, терпіння і затишку в сім'ях, і саме головне всім миру. Дійсно, мир – це те, що потрібно зараз всім. Ви багато казали про вчителів, які обмін і вчителями. Зараз йде дуже великий культурний обмін, дуже багато зараз відправляється на гастролі представників Луганської області, до Тернопільщини, до Львівщини. Ну, от у нас започаткована програма «Змінимо країну разом», започаткована головою обласної військово-цивільної адміністрації Юрієм Гарбузом. По цій програмі вже відбувається обмін вчителями. У нас Луганський обласний академічний український музичний драматичний театр здійснив гастрольну поїздку західними областями України. В період з 18 по 26 жовтня ми побували з виставами в Івано-Франківську, Дрогобичі, Львові, Ужгороді і Києві. Повернулися з великими враженнями і вже плануємо гастрольну поїздку філармонії. Це буде така унікальна поїздка. Це буде концерт академічного симфонічного оркестру нашої філармонії, хорової капели «Трембіта» міста Львова, солістів Львівського національного академічного театру опери і балету з Соломією Крушельницькою під диригентством Назара Яцьківа. Це будуть заходи, присвячені Дням Голодомору. Відбудуться 21 листопада у Львові, 23-го в Ужгороді і в Тернополі 24-го. Пані Ольга, дякую, що сьогодні були з вами. На жаль, час нашої передачі вже вичерпався. Дякую, що відповіли вам і на наші запитання, і на запитання телеглядачів та радіослухачів. Дякую вам. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що ми сьогодні спілкувалися з Ольгою Лішик, заступником голови Луганської обласної державної адміністрації. З вами була Олеся Вакуленко. До нових зустрічей.